У ресурсній кімнаті навчається четверо дітей. Серед них третєкласник Тарас Тібайло. Хлопець каже, любить гратися машинками і малювати малюнки на піску. З ним займається психологиня Галина Бичковська. Піскову терапію використовуємо для зняття напруг. У нас використовується психологія для діагностики. Але так, як зараз ми працюємо в ресурсній кімнаті, поки що ми не маємо до кінця укомплектовано, мають бути різні фігурки, для того, щоб ми з дитиною могли працювати. На даний час, ми бачите, йому подобається працювати з піском. І тут ми працюємо здебільшого руками. Коли дитина працює руками, розвивається моторика і перцепція, тобто дотики. П'ятикласник Володимир Бакалець разом з соціальною педагогиною складають мозаїку. Хлопець каже, це його улюблена гра. Заняття у нас проходять в більшості в ігровій формі. От іменно з Володією на заняття проходять, це йде розвиток моторики рук. От зараз ми можемо вам показати. Так, Володь, нам складали? Ні. Ми мозаїку складаємо, він складає шатку однією рукою, наприклад, лівою, потім правою. І це краще допомагає йому в тому, що він в майбутньому, в нього розвивається моторика, він краще пише, зможе краще себе обслуговувати. Адже в нього є такий діагноз, в нього ДЦП, в нього була травма. Приміщення розділили на зони для навчання, ігор та відпочинку. Психологиня Галина Бочковська каже, найбільше діти люблять проводити час у басейні з кульками. У цьому сухому басейні будь-яка дитина, яка відвідує ресурсну кімнату, може зняти своє емоційне напруження і також набратися позитивних емоцій. Тут, як кажуть, такої вправи, яка має підходити для гри у сухому басейні, немає. Це кожна дитина, хто прибігає і просто занурюється в кульки і просто собі лежить, відпочиває. Хто хоче погратися з кульками, хто просто сидить і складає кульки по кольорах, кому яке. Тут завдання вчитель, чи психолог, чи асистент вчителя ніхто не ставить. Тут вони працюють самостійно. Ресурсну кімнату облаштували за кошти громади. Це близько 170 тисяч гривень, каже директор Мишковицького навчально-виховного комплексу Андрій Чернець. Є багато дітей, які потребують особливої опіки, особливого ставлення, особливого бачення, підходу до дітей. У нас є в школі діти з особливими освітніми потребами. Тому виникла ідея, щоб десь дати їм можливість більше звикати до світу, в якому ми живемо, завдяки тим ігровим формам. Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.